Про репресії в окупованому Криму розповіли лідери кримськотатарського народу, німецькій делегації. Державному міністру з питань Європи Міністерства закордонних справ Німеччини Міхаелю Роту розповіли, що наразі на півострові та в Росії більше 70 людей знаходяться у катівнях, а обшуки в будинках кримських татар не припиняються й донині. Мустафа Джемілєв, звертаючись до німецької делегації, зазначив, що світ зараз не може захистити людей, які там живуть. Є тільки один шлях – це деокупація. Зустріч тривала понад півгодини. Звичайно, ми їм надали повну інформацію про порушення прав людей на півострові. Вони кажуть, що російська брехлива пропаганда настільки сильна, що ми, як держава, вводимо санкції проти Росії. Але це складно пояснити нашому народу, бо у нього немає інформації про те, що насправді робить Росія у Криму. Тому вони попросили, щоб ми частіше приїжджали до Європи, частіше зустрічалися з політиками і по можливості давали більш широку інформацію та пояснювали, що відбувається в окупованому Криму.